Кожна людина має право до любові, має право від усіх людей дізнати її. І кривда діється людині, коли замало дізнає її. Людина має теж обов'язок і других любити, і кривду їм діє, якщо тієї любові не дає їм. Уявляю собі, що кожна людина, яка не зазнала у своєму житті досить любові, то наче бідна хвора дитинка, якій діється кривда.